Добрий день. Последние два месяца можно уж чим. Высокая функционажа здравотности АНН гласи померне великое множество тромбозы, как ведлейший учинок очкования на COVID-19. Гомеопатия є приправлена на подобный проблем, а мусимо гнет допоручить велице рихлий як превентивний, так лечебний лек Апіс Меліфіка. Апіс є головний лек тромбози, Апіс є великий лек некрози, Апіс є великий лек заняту. Часто я би допоручив всім людям, які в минулості мали неяке алергічні реакції з отоком, з відєнням паленням, ать превентивно уживає Апіс Меліфіку, радіє С99, одну таблету рано, одну таблету на ніч. Будьте здраві, ать пережиєте всіхні незгоди, а не нерадості в тому животі, вчетне укінченні тієї епідемії. Ваш лікар-гомеопат Олександр Фесік. Будьте здраві.